61-й день ми тут на прямому тримаємо інформаційну оборону. Все завдяки нашим збройним силам та іншим захисникам, від рятувальників і поліцейських до лікарів та касирів в магазинах і аптеках. Ми всі стоїмо і відправляємо в пекло чергову порцію смаженої русні. Як ви вже зрозуміли, мене звати Юрій Петрушевський, і ми тут крізь призму блокування Ютубу все ж намагаємось подивити, що там у кацапів коїться. А напередодні вони теж святкували Великдень, але там це виглядає як звичайнісінький сатанізм. Пам'ятаєте, їх годували з лопат. Тепер є нова тема – безкоштовні писанки. Путін вчора теж був на великодній службі, але не особисто, а як голограма. В якийсь момент трансляція трошки підзависла, і в нього посипалися руки. Таке буває, коли тебе просто вирізають в програмі на зеленому фоні, а потім підмонтовують. Дивіться. Ну а пізніше, вже вночі, на Брянськ зійшов благодатний вогонь. І там, уявляєте, одночасно загорілась і нафтобаза, і склад артилерійських боєприпасів. За дивним збігом обставин цього тижня закінчилося навчання по пілотуванню нових американських дронів «Камікадзе». І абсолютно випадково держсекретар США і глава Пентагону були в Києві, як почала палати Рашка. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї. Сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Палає не тільки в Брянську. Палає і у мамок російських солдатів, які спочатку благословляють своїх дітей на війну в Україні, а потім, коли їм телефонує український пранкер Євген Вольнов, який представляється російським майором Чорнобаєвим Степаном Андрійовичем, вони починають вити, як сирени повітряної тривоги. Тепер їхні сльози почали накладати на музичку, і це не може не тішити. Майор Чорнобаєв, оперативний штаб, вам сообщили вже? По поводу. Син ваш. В ходе выполнения боевого задания были получены ранения, несовместимые с жизнью. Как несовместимые с жизнью? Погиб. А як подихають їхні синочки? Дуже швидко, на жаль. Все тому, що наші воїни – справжні професіонали. Ось так виглядає бій зсередини БТР-4, коли ворожа піхота виходить просто на зустріч. Це наші? Левіше, ближче, от за дорогу і сразу тип стріляй. Бачу. Давай. А ось так виглядає, як зі сторони кілька 30-міліметрових пушок, які встановлені на БТР-4, підпалюють російський танк. Працює полк Азов, точніше, зоряний полк Азов проти окупантів з Галактичної імперії.
На цьому в мене все, але ви можете зробити так, щоб хіт-парад русофобії тривав. Для цього підписуйтесь на YouTube прямого каналу. Або заходьте в Facebook, пишіть пошуку Юрій Петрушевський, підписуйтесь на мою сторінку.